Час новин на 34-му каналі. У студії Валерій Гриценко. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. Вранці горіла сільська рада в Юр'ївці. 150 квадратних метрів даху та майно всередині. Гасили будівлю дві пожежні машини та десяток рятувальників. Також залучили автоцистерну місцевих фермерів. Потушити полум'я вдалося лише через 3 години. В 6 годин утра поступив дзвінок на ПЗЧ, що горить сільська рада. Пожежа почалась із кабінету голови сільської ради. Всередині постраждало багато, да, на площі квадратів 50-60. Мебель, документи винесли, сейфи повиносили. За день до пожежі усі працівники Юр'ївської сільради разом з головою звільнилися з посад. Приміщення було без охорони. Я ж вам кажу, доброжелателів дуже багато, розумієте? От пускай міліція займається, зараз вийде МЧС, експертна комісія, пускай встановлює причину пожежі, а тоді будемо коментувати. Ну а рішення про звільнення співробітників чому таке прийняли? Від поданих заяв люди були звільнені, крім одної людини. Паспортисти, все. На місці пожежі працює науково-дослідна лабораторія рятувальників. Вона має дві версії займання – замикання електропроводки або підпал. Поліція відкрила кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією порушення норм пожежної безпеки. Пільговики без пільг. У Дніпрі багатодітна мати і вдова бійця АТО півроку намагається з'ясувати, чому її позбавили соціальної підтримки. Дізналася про це випадково, коли за борг в 13 тисяч гривень їй приїхали відключати газ. Хто винен в тому, що сім'ю з 5 дітьми викреслили зі списків пільговиків, розбиралися наші журналісти. Анна Щасна і 5 її дітей під Ливнем йдуть до Дніпровської мерії. Ілюша, он бачиш, там тебе чекають. Хоче особисто запитати у чиновників, чому її багатодітну матір і вдову бійця АТО залишили без пільг. Зрозуміла тільки влітку, коли мені прийшов рахунок на 13 тисяч за газ. Днями газ і зовсім пообіцяли відрізати. Анна вже півроку не може з'ясувати у соцслужб, звідки борг в 13 тисяч гривень. Адже вона пільговик, відтак мала б платити половину суми. Відповідь чиновників, каже жінка, шокував. Родина не перебуває на обліку в єдиному державному реєстрі осіб, які мають право на пільги, відповідно до статусу член сім'ї загиблого, у зв'язку з відсутністю відповідної заяви та документів. Чоловік Анни загинув рік тому на Світлодарській дузі. Тоді в районній соцслужбі її запевнили, оформлення пільг беруть на себе. Але, як з'ясував юрист, цього не зробили. Волокодонська служба соціального захисту не спрацювала з родиною. В 2016 році вони не надали інформацію про те, що змінилося законодавство, і родина взагалі не стала на облік ні як багатодітна родина, ні як прийомна родина, ні як родина загиблого. Чиновники, які займались оформленням документів, своєї провини не визнають. В январі місяці предупредила Щасну Ганну Григорівну о том, що треба подойти в управління і переоформити льготу на багатодітну родину. Як було насправді, районна влада обіцяє з'ясувати під час службової перевірки. Я вам обіцяю, що чоловік і його руководитель будуть наказані в соответствии з нормами, які предусматривають. 13 тисяч боргу за газ Анні пообіцяли погасити за рахунок матеріальної допомоги з районного бюджету. Але вдова говорить, головне для неї – домогтись справедливості. Щоб ми тут всередині зараз змінювали те, що ми робимо. Ми ходили, стукали до цих чиновників, що вони не мають права так працювати ніяк. Як тільки оформить пільги і розрахується з боргами, каже Анна, подасть до суду на працівників соцслужби. Буде вимагати відшкодування моральних збитків. Її адвокат каже, шанси на успіх є. Оксана Багрій, Валерій Галушка. Деталі. Гроші на вітер. Ще навесні родина з Дніпра вирішила встановити на балконі металопластикові вікна. Взяли у банку кредити на 20 тисяч гривень. І одразу перевели гроші приватному підприємству, яке виконує такі замовлення. Відтоді ані вікон, ані грошей. І виявилося, таких ошуканих клієнтів у цієї фірми повно. Що робити людям і чи є можливість повернути кошти, розбиралася Анастасія Невірна. Этот балкон, который мы хотели застеклить, ну, привести в порядок, сделать пластиковые окна, обшивку сделать. Видим, мы все убрали, это самое, как у разбитого корыта. Вот видите, какое страхолюдие у нас сейчас.
Такий вигляд, розповідає Раїса Дмитрівна, має їхній балкон останні півроку. Ще у травні вони з чоловіком замовили металопластикові вікна. Однак скло пакетів так і не дочекались. Щоб їх придбати, навіть узяли кредит у банку на 20 тисяч, який вже встигли повернути. Перші 2 місяці, що чекали і сподівались. Далі попросили допомоги у дочки, яка тепер і намагається вибити гроші з непорядної фірми. Каже, до офісу навідувались неодноразово. Останнього разу навіть викликали поліцію. Тоді приїхала міліція, появилася так називаємо директор. Почала нам предлагати написати розписку о том, що вона обязується либо все, ну, в общем, выполнить договор, либо компенсировать нам всю сумму. Та після розписки справа знову застопорилась. Ні компенсації, ні вікон, ні навіть свого замовлення на сайті виробника родина не знайшла. Тож знову пішли до офісу фірми, прихопивши з собою інших постраждалих. Мы сейчас приехали все на расторжение договора, где наши деньги. Мы договаривались давно. Однак змістовної розмови не вийшло. В офісі одна секретарка, що бігає від камери і постійно з кимось радиться телефоном. Керівництво офісу так і не з'явилось. Вікна і двері зачинили на ролети. А ми тим часом записали ще одну постраждалу. Вона теж замовила у цієї фірми 2 вікна і балкон. Пройшов місяць, пройшло 2. Конструкції все нету і нету. От, завтраками кормять. Пришлось подавати в поліцію заявлення. На следующий день нам привезли конструкції. Такое совпадение интересное. Та виявилось, не усі склопакети підходять. Одне з вікон забрали і вже 3 місяці назад не повертають. Юристи у такому разі радять, по-перше, звертатись тільки до перевірених виробників, які давно на ринку. Якщо все ж втрапили у халепу, подавайте на фірму до суду. Найбільш правильним буде спосіб защити в судовому порядку, тому що обращення в правоохоронні органи, управління по защиті прав потребителей, вони також будуть, скажімо так, допомагати їм вирішити цю проблему, тому ефективність від суду вона буде гораздо вища. Обидві родини вважають себе ошуканими. Вже написали заяву до обласної прокуратури і готують позов до суду. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк. Деталі. Замість ліків Крейда українці дедалі частіше стикаються з несправжніми медикаментами. Які препарати підробляють найбільше та як уникнути фальшивки – далі у сюжеті. Це ужасно пахне, ви можете понюхати самі. Ліки для своєї мами, яка страждає на ниркову недостатність, Марина купує вже 3-й рік. Та цього разу запідозрила підробку. Кожна таблетка має дуже специфічний, дуже яркий запах, дуже неприємний, і його дуже добре слышно. Той, який пили 3 роки, ніколи нічим не пах. Зізнається, купувала препарат в інтернет-магазині. В аптеці цих ліків не знайти. Сертифікати продавці не надали, а на скарги Марини відповіли. Під час пересилання хтось підмінив товар. Половина медикаментів у мережі – фальсифікат. Такі дані в ООС, запевняють фахівці. Найбільша кількість підроблених лікарських засобів у світі – це саме походженням з інтернет-аптек. Трапляються липові пігулки і в аптеках. Під час перевірок їх вилучають з обігу, але ж те, що вже продали, назад не повернеш. Державна служба в якійсь області виявила, що така-то серія препарату неякісна. Серія препарату – це може бути 10 тисяч упаковок. Да? Вона зупиняє обіг цього препарату. Там може 200 упаковок, може 1000 упаковок. А всю іншу частку цієї серії вже споживачі з'їли. Найчастіше підробляють розрекламовані препарати, які продаються без рецепта, вартістю близько 100 гривень. Наприклад, засоби від застуди чи для покращення травлення. Це такі популярні препарати, які найбільше споживають наші люди. Та якщо виникли підозри, фальшивку можна легко розпізнати. Усі препарати внесені до реєстру. Серійний номер допоможе виявити, чи ліки справжні. Є навіть програма для смартфонів, яка перевіряє оригінальність медикаментів. Серія зазначена на бланку з інструкцією. Треба ввести у застосунок 9 цифр і за декілька секунд отримаємо результат. Ольга Гусак, Олексій Олійник. Деталі.
Міністерство освіти затвердило перелік з 11 предметів для зовнішнього оцінювання. Російську прибрали з цьогорічного списку через низьку затребуваність у вишах. Проте завдання для учасників ЗНО, які володіють мовами меншин чи навчаються російською, перекладуть. Незалежне оцінювання повинні складати усі випускники шкіл, училищ, а також коледжів та технікумів. Результати ЗНО прирівнюються до державної атестації та входять до атестату. Обов'язковим предметом є українська мова та література, другим – математика або історія України, і третій – на вибір. Цього року також є новації. Тест з іноземних мов буде мати аудіювання, тобто сприйняття мови на слух. Такого розділу в попередні роки не було, цього року він запроваджується. І тому, забігаючи вперед, можна сказати, що дуже варто пройти пробне тестування всім тим, хто буде складати іноземну мову в цьому році, для того, щоб відчути і спробувати формат нового тесту. Основна сесія ЗНО триватиме з 22 травня до 13 червня, а ось реєстрація на пробне оцінювання розпочнеться з 9 січня. Пільги на освіту, землю та житло. Родини загиблих дніпропетровських атовців розповіли про свої потреби. Вимоги змін до законодавства озвучили понад 200 членів сімей полеглих бійців. Проблеми обговорили з обласними владцями та зафіксували у документі, який передадуть до Кабміну та Верховної Ради. Нагадаємо, на Дніпропетровщині нині понад 500 родин, де є загиблі в АТО. Я живу з сім'єю, в мене ще дочка, діти, і на 59 квадратних метрах. Чи мені положена квартира, чи не положена, я не знаю. Це дуже хочу це задати вопрос. Мені нужно второе образование. Я хочу знать, имеют ли право жены и на получение каких-то там льгот при образовании, потому что заочное образование все-таки это нужны деньги. Ви решили зібрати всіх, щоб, по-перше, у нас був зворотній зв'язок, як реалізуються державні програми, які є на сьогодні в Україні по захисту родин бійців, загинувших під час війни. І, по-друге, напрацювати ті зміни, які потребує нормативно-правове поле. Вони взяли в сім'ю дітей із зони бойових дій. У дитячому будинку сімейного типу Кушнарьових було вже 5 вихованців. І все ж подружжя наважилося дати притулок тим, хто постраждав від війни. Віку, Карину і Вітю вони врятували від обстрілів і від байдужості близьких. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Утепляємо стіну, щоб северна сторона саме холодна. У цьому будинку готуються до зими. З будівництвом даху Віталію Кушнарьову допомагає син. Ви самі робили і водопровод, і отоплення підключали. Зараз дитячий будинок сімейного типу – це 12 хлопців та дівчат, 8 з яких прийомні. Взяти їх собі Віталій з дружиною вирішили після того, як побачили страждання тих, кого кинули батьки. Так вийшло, що поступив вчитися в медицинський інститут. Сталкувався з дітьми брошеними, новорожденими, які в лікарні залишились. І в мене серце дуже переживало за них. Ми заходили в палати, нам говорили, от вони брошені, можете по ним ізучати рахіт, діатез, все що угодно, а головне на руки не беріть. Надихнув подружжя і досвід тих, хто виховує сиріт. Прочитав книгу про Джорджа Мюллера, це в Англії, чоловік, який створив перший дитячий дом. І мене настільки поразила його любов к дітям. 14 років тому Кушнарьові першу взяли Вікторію. Їй тоді було 2 місяці. Це добре, що у нас велика сім'я, що ми можемо друг другу допомагати. Подарувати сімейне тепло ще сімом стало справою часу. Двох сестер і їх брата взяли цього року з Донецької області. Під обстрілами вони жили в неблагополучній родині. Життя була дуже погана. Тоді моя мама курила, тоді пила водку, пиво. Тоді у неї аж 2 папи було. Условия були найжасні, що дім відключений від газу, світу, отоплення. Вони знаходились в лікарні майже 3 місяці. Віку, Карину і Вітю знайшли на сайті «Сирітство.НІ» фонду Ріната Ахметова. Завдяки роботі порталу сім'ї знайшли 8806 дітей. Хочеться, щоб вони відчували покой в сім'ї, мир, любов, заботу. Портал «Сирітство.НІ» дуже важливий, і я знаю, що ще є інші люди, які і дітей собі вибирали. Там полезна інформація, дуже багато.
Сім'я відвідувала і тренінги фонду. Їх проводять для того, щоб батькам-вихователям було легше знайти підхід до сиріт. У всіх були дуже наболівші питання. Мені дуже подобався тренер, дуже подобався. Вона прекрасно вела заняття. І у мене в душі щось змінилось в вопросах дисциплінування дітей. Ну, а то, що їх треба любити, це ми знали всі. Да. Зараз усі діти в родині живуть дружно і кожен реалізовує свої таланти. Одних захоплює творчість, інших – наука. Але найголовніше – у них є саме те відчуття тепла і любові, якого вони чекали так довго. Вікторія Чистюхіна, Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич. Деталі. Видовбали опорні стіни. На гарячу лінію деталей звернулися мешканці вулиці Титова. Вже кілька днів їхній сусід робить ремонт та ламає стіни. На заклики людей та поліції чоловік не реагує. У ситуації розбиралась Наталя Куліді. От просадка дома, видно. Це наклон в цю сторону. З тої сторони дома просадки нету. Трещини по всьому дому. Над під'їздами, з тої сторони ще більше трещини. Мешканці п'ятиповерхівки показують свій будинок. Кажуть, як не день, то нові тріщини. І побоюються, що їхній дім взагалі розвалиться. Сусід з першого поверху розпочав будівництво, яке охопить три під'їзди. За планом, тут не має бути жодних дверей. Та будівельники вже зробили дві та планують видовбати третю. За словами мешканців, на перших поверхах змінюють планування, будуть 8 однокімнатних квартир. У кожної буде окремий вхід. Та жодних дозвільних документів на проведення робіт люди не бачили. Приїжджав якоби этот, который выкупил, мы даже его до толку не знаем. У него никаких нет документов. Он ни с кем с нами, жильцами, не разговаривал, не объяснял. Деталі намагалися поспілкуватися з будівельниками, та попри шум всередині, до нас ніхто не вийшов. Не хотят. Не відчинили і поліції. Патрульні приїхали на виклик мешканців. Поліція, відкривайте двері. Слідуйте, зараз визовемо на місце. Там люди в домі закрились, а в під'їзді стінку намагаються відбити повністю. Юрист пояснює, для подібного будівництва потрібно мати узгоджений проєкт та декларацію про початок робіт. Їх власник зобов'язаний показати поліції або представникам архітектурної інспекції. Для реагирования в такой ситуации необходимо вызвать органы полиции на место и, соответственно, сообщить либо на горячую линию, либо письменно местным властям, а именно государственной архитектурной инспекции. Можно говорить о том, что незаконно идут какие-то работы, это будет административная ответственность, но в то же время как бы существует угроза жизни граждан. Деталі написали запити до Державної архітектурно-будівельної інспекції Дніпра. Після цього на місце виїхала комісія. Але, за словами мешканців, навіть її спеціалістам забудовних документів не надав. Наталя Куліді, Олександр Довень та Богдан Пападін. Деталі. Незвичайний клас у звичайному навчальному закладі. У Павлоградській школі номер 9 з'явилась арт-майстерня «Хобі-клас». У ньому дітей навчатимуть квілінгу і скраббукінгу, а також випіканню капкейків та створенню гончарних фігур. Такий проєкт придумали і втілили самі містяни. Майбутній шеф-кухар Анастасія перевіряє новеньку кухню. Вода лється, духовка працює. Вже наступного тижня тут буквально закипить робота. Раніше тут було всього лише дві конфорки, які дуже довго нагрівались і плохо працювали. Але зараз буде дуже удобно і сподіваюся, що ми будемо робити дуже вкусні блюда на ній. Ми планували зробити дуже вкусну запіканку і різні капкейки або різні кекси. Це колишній шкільний кабінет праці, нині арт-майстер. Майстерня. Тут провели капітальний ремонт, закупили різноманітне обладнання, створили чудовий інтер'єр. Тепер проводитимуть уроки та майстер-класи з просто неймовірних видів мистецтва. Тут можна навчитися багато чому, наприклад, скраббукінг, альтербургу, альтерскрабу. Також нас будуть навчати печверку, паляння, в'язання, орігамі, вишивання. Проект арт-майстерні вигадали і втілили самі жителі Павлограда. Спільними зусиллями всього колективу школи, батьків та завдяки гранту із фонду конкурсу, який ініціативна група виграла в конкурсі міні-грантів «Громада своїми руками», що вже п'ятий рік проводить компанія «ДТЕК» разом із Павлоградською міською радою. Вибирає
проект по разным критериям. Мы стараемся, чтобы проект, который определяется как победитель, в нем как можно было больше вклада громады не в деньгах, а именно в личном вкладе. Это труд и количество людей, которые вовлекаются, и сколько людей будет потом пользоваться реализованным проектом. До проекту дуже активно приєднались батьки учнів школи, яких наразі більше тисячі. Свій вклад зробили хто грошима, а хто робочою силою. Родители, во-первых, выделили денежные средства, на которые были приобретены все необходимое для этого кабинета. И я думаю, что многие родители будут участвовать лично своими средствами в плане оформления, в плане тоже посуды, каких-то декораций и так далее, и так далее. Потому что все заинтересованы, чтобы нашим детям в этом кабинете было тепло, уютно и удобно. У хобі-класі кожен може знайти собі справу до душі, впевнена директор школи. На заняття запрошують не лише учнів. У позашкільний час майстерню відкриють для всіх бажаючих. Це і батьки наших дітей, і просто мешканці мікрорайону, які багато чого можуть навчити інших робити руками, і які багато хочуть навчатись. На підготовку кабінету витратили 210 тисяч гривень фінансового та трудового вкладу. З них 50 – грант з фонду конкурсу. А цього року фонд сформований із коштів ДТЕК та міської ради. Інше – гроші депутатів, батьків та великий труд шкільної родини. У планах школи на наступний рік розширити хобі-клас, а можливо і створити ще одну майстерню. Ірина Куйбіда, Поліна Вегера, Іван Біленко, деталі. У неділю 5 листопада з 8 до 12 частково перекриють рух. Транспорт не зможе проїхати по вулиці Січових Стрільців від Старокозацької до Шевченка. Тимчасове обмеження пов'язане з візитом київського патріарха Філарета. А у мене на цьому все. Підсумки тижня підіб'є у неділю. Тетяна Заєць. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше. На все добре.